А долучаємо до нашої розмови Інну Совсун, народна депутатка від фракції «Голосу». Пані Інно, добрий вечір. Вітаємо вас на четвертому. Добрий вечір. Ми з вашим колегою по парламенту Олексієм Гончаренком обговорюємо от слова Данила Гетьманцева, який каже, що треба трошки відкласти підвищення мінімалки до рівня 6500, проводити його не в липні, а у грудні. А на вашу думку, це якось докорінно змінює взагалі той дисбаланс, як кажуть, який є в цих цифрах? Чи до грудня ми зможемо так наростити темпи зростання економіки, аби це було обґрунтовано? Ну і в цілому, як ви ставитесь, чи підтримуєте таку новелу в держбюджеті на наступний рік? Дивіться, зрозуміло, що в умовах, в яких ми перебуваємо зараз, бути оптимістами дуже тяжко. Бачимо, що в країні наростає хвиля захворювання коронавірусу. Є дуже обґрунтовані підозри, що після виборів владі доведеться чи влада буде приймати рішення через попередні недолугі рішення, через недолорубання, що влада знову буде пустити заходи карантину. І в цих умовах сподіватися зростання, це наївно, так, а це відвертий обман для громадян. Тому підстав думати, що буде економічне зростання, у нас немає. Ми бачимо ситуацію не тільки в Україні є складною через коронавірус, через карантинні заходи. Ситуація є складною. І в цих умовах, звичайно, влада максимально зосереджена і максимально зосереджена на двох речах. Перше, це допомогти українським громадянам пережити карантин і пережити хвилю захворюваності і допомогти з лікуванням. Друге, це зробити все можливе для того, щоб економіка не постраждала настільки сильно. Але не треба обманювати громадян і казати, що у нас буде стрімке зростання, яке дозволить нам забезпечити зростання всіх можливих соціальних стандартів і так далі, так далі. Не можна обманювати громадян. Давайте навчимося говорити правду. І з цього було б добре розпочинати. Так, тому що зараз ми бачимо дуже сплутані заяви влади про те, яким буде наступний рік, яким буде бюджет на наступний рік. Але проблема в тому, що ми не починаємо з базового. Ми починаємо з того, щоб говорити правду українським громадянам. Отут починається основа всіх проблем, з якими ми зараз маємо справу. Почули вас. Пані Інно, дякую дуже за включення. Інна Совсун, народна депутатка від фракції «Голосу».